Вітаю вас, друзі! Наростає інтрига щодо того, що Трамп робитиме вже у п'ятницю, коли мине термін ультиматуму, який він висунув так званій Росії. Сьогодні до Москви прибув його спеціальний представник Стів Вітков. Прогнозувати, що саме Трамп буде робити, це справа невдячна, тому що він може або запровадити досить серйозні санкції проти так званої Росії, або санкції так собі, або взагалі нічого не зробити. Побачимо, що станеться протягом наступного досить короткого періоду часу. Зате про одне ми точно можемо казати із абсолютною впевненістю. Трамп буде робити ядерні ракети. Він про це учора заявив, коли заліз на дах Білого дому. Пане президенте, що ви хочете побудувати? Що ви намагаєтеся побудувати? Ракети! Ядерні ракети! Ви кажете більше ракет? Ви будуєте ракети? Разом із тим є доволі приємні новини із Молдови. Вона не церемониться із російською агентурою і певною мірою поводиться навіть сміливіше, аніж Україна до повномасштабного вторгнення. Учора суд Молдови оголосив вирок проросійській діячці Євгенії Гуцул і відправив її до в'язниці на 7 років. Приговор суда в отношении Башкана Гагаузии Евгении Александровны Гуцул – это судилище, а не суд. Приговор неоправданно жестокий. А зараз я маю нагадати вам про найважливіше – про донат на поточний русоріз. Ми досі не можемо приймати запити від усіх підрозділів і змушені обмежувати видачу через недостатність фінансування, тому я прошу про ваші 2 гривні. Реквізити є, як завжди, в описі до цього відео, ну і не забувайте, а вже ж підписатися на мій канал. Почнемо із новин із Молдови. Молдова має проєвропейський курс і підтримує Україну. А вже ж це дуже не подобається росіянам, і вони час від часу Молдові погрожують. Форсирует милитаризацию республики, превращает страну в часть агрессивной антироссийской периферии Европы. Для того, щоб впливати на Молдову, Кремль фінансує чимало проросійських діячів. І от одна із них – це Євгенія Гуцул, Башкан, тобто голова Гагаузької автономії. Вона особисто зустрічалася із Владимиром Путіним, та й взагалі у Москві Гуцул бувала частіше, аніж у Гагаузії. Уже происходит официальная замена словами «мама», «папа». А заменяются они родитель 1, родитель 2. Что касается родителя номер 1, родителя номер 2. Разом із іншими молдовськими прибічниками так званої Росії Євгенія Гуцул увійшла до прокремлівського політичного блоку під назвою «Побєда». Він утворився, зареєстрований і знаходиться у Москві. Мы инициируем и начинаем сбор подписей среди граждан Республики Молдова за союз з Російською Федерацією. Будучи головою автономного утворення Гагаузія, Гуцул неодноразово погрожувала, що вона виведе Гагаузію зі складу Молдови. Гагаузия оставляет за собой внешнее самоопределение. То есть выход із состава Республіки Молдова. Напевно, судити її варто було би за державну зраду, але отримала вона свій вирок не за це, а за те, що брала російські гроші. Вона сама про це розповідала. Туда поступило около $1 миллиона, и это бы поступало бы ежемесячно для выплаты дополнительных финансов. А росіяни фінансували її діяльність і інших проросійських сил на території Молдови. Тож учора Євгенія Гуцул отримала 7 років, поки що у першій інстанції. Здание оцеплено по периметру, все происходит очень быстро. Суд Кишинева приговорил Евгению Гуцул к 7 годам лишения свободы. Дуже шкода, що у нас до повномасштабного вторгнення так не зробили із Медведчуком, із Мураєвим та багатьма іншими, та й досі Бойко сидить у Верховній Раді. Ну а росіяни, а вже ж, обурені. Режим гражданки Румынии Майи Санду устраняет неугодных. Але варто розуміти іншу сторону медалі. Молдова може отак сміливо діяти, Азербайджан може сміливо діяти, Вірменія може сміливо діяти проти Росії тільки тому, що сьогодні український солдат тримає оборону, і тому, що росіяни не можуть на ці країни кинути значні ресурси, бо вони зайняті війною. Якби не українська армія, то усі ці країни, та й не тільки вони, не могли би так вільно діяти, не могли би відстоювати свої національні інтереси. Тоді б Кремль дійсно почав би втілювати свої погрози. Режим, который в Кишиневе обосновался и который идет просто след в след
по стопам киевского режима. Слід у слід сьогодні йшов по Москві із представником Владіміра Путіна спеціальний представник Трампа Стів Вітков. Він прилетів для того, щоб передати його ультиматум і, можливо, про щось домовитись із росіянами. Цікаво, росіяни йому таки запхали щось у те саме місце? Да, наверное, тебя примут. Даже, наверное, у тебя этот ультиматум возьмут, скатают его в трубочку и вернут тебя обратно в той или иной форме. И отправят тебя назад. Учора також західні медіа почали поширювати чутки від джерел, наближених до чемоданчика Владіміра Путіна, що начебто так звана Росія може усе ж таки погодитись на повітряне перемир'я для того, щоб уникнути санкцій. Очевидно, що це був контрольований злив інформації від самого Кремля, тому що там немає ніяких незалежних джерел навколо Владіміра Путіна, але маю вам нагадати, що буквально за декілька днів до того Лукашенко теж казав, що треба повітряне перемир'я. Воздушное перемирие. Я говорю, да Россия в этом заинтересована, и президент Путин. Но вы же этого не хотите? Скажите Зеленскому, пускай на это идет, чтобы не было вот этих летающих аппаратов и на голову людям не падали. Навіть якщо це і правда, і Кремль запропонує Трампу повітряне перемир'я, це все одно буде профанація і спроба потягнути час і відтермінувати запровадження санкцій. Трамп сам перебуває у досить непростій ситуації, але я нагадаю, що і пропозиція України, і пропозиція Сполучених Штатів Америки – це повне і усеосяжне перемир'я, а не тільки по компонентах. Ми в Україні повністю підтримуємо американську пропозицію негайного припинення вогню. Інше питання, чи хоче сам американський президент завдати серйозної шкоди так званій Росії. Я у цьому сумніваюся, але дуже хочу помилятися. Сам американський лідер опинився у досить непростому становищі, тому що він то з одного боку обіцяв санкції запровадити, а з іншого боку Індія, найбільший імпортер російської нафти і партнер торговельний Сполучених Штатів Америки, відмовляється від вимоги Трампа припинити купувати російську нафту. А без забезпечення виконання санкцій, які Трамп хотів би запровадити, ситуація стає іще складнішою. Побачимо, що там буде. Побачимо, що станеться протягом наступного досить короткого періоду часу. Єдине, що я закликаю вас не мати завищених очікувань щодо ультиматуму Трампа, тому що тоді не так боляче буде переживати погані новини, якщо вони будуть. На погані новини поскаржився кадирівський генерал Апті Алаудінов. Да, они нам наносят очень большой ущерб и в экономическом порядке, плане, и во всех остальных, как говорится, составляющих. Якби подібні слова на російському телебаченні сказав би будь-хто інший, він би вже поїхав до в'язниці, але це не працює у випадку із кадирівцями. Апті Алаудінова щось серйозно вкусило, тому що він іще й заговорив, що так звана Росія досі не досягла жодної стратегічної цілі і понесла великі втрати. После того, как мы понесли такие потери, не добившись никаких целей, не сделав того, что мы изначально ставили себе за цель, то есть, хотя бы отодвинуть противника, врага от наших ворот, скажем. І так воно і є. Так звана Російська Федерація від початку російсько-української війни і повномасштабного вторгнення не змогла досягти жодної своєї стратегічної цілі. Але тактичні успіхи у противника, на жаль, є, зокрема на Покровському напрямку. За повідомленням Deep State, за останні декілька днів противник зміг просунутись у бік селища Родинське, це за Покровськом. Якщо росіяни його захоплять, то вони візьмуть під повний вогневий контроль усі логістичні шляхи до Мирнограда та Покровська. Ситуація наближається до критичної і війську дуже потрібна наша із вами допомога. А за минулу добу наші воїни завдяки вам отримали ще 315 нових FPV. Ми бійці 4-го батальйону 46-ї окремої аеромобільної Подільської бригади. Хочемо висловити подяку спільноті Стерненко та пану Стерненко за надані 60 FPV-дронів. Вже найближчим часом ці дрони поїдуть на позицію для знищення ворога та звільнення нашої території. Слава Україні! Героям слава! Бажаємо здоров'я! Ми взвод безпілотних літальних апаратів 505-го окремого батальйону морської піхоти. Дякуємо пану Стерненко і його спільноті за надані нам дрони. Вони допомагають нам нищити ворога і наближають нашу перемогу. Також дякую людям, що донатять.
Без вас би цих дронів не було. І як бачите, дрони дуже швидко надходять до нас, і ми одразу їх пускаємо в роботу. Слава Україні! Ми бійці батальйону поліції особливого призначення МСП Запорізької області. Виносимо подяку спільноті Стерненко за надані дрони для знищення ворожих наземних цілей. Слава Україні! Героям слава! Бажаємо міцного здоров'я, вкотре ми щиро хочемо віддячити від імені всього 42-го батальйону 57-ї окремої мотопіхотної бригади, спільноту Стерненка та безпосередньо пану Сергію за надання 50 прекрасних пташок. Шановні громадяни, ці дрони та ваша допомога є надійним гарантом нашої бойової ефективності, є надійним захистом для нашої піхоти та ефективним ураженням окупанта в голову. Тож, дякуємо всім свідомим, допомагайте пану Сергію та слава Україні! Батальйон безпілотних систем 156-ї окремої механізованої бригади дякує спільноті Стерненка та самому пану Сергію за надану допомогу. Слава Україні! Героям слава! Ми взвод БПЛА «Барні» 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади мотопіхотного батальйону. Дякуємо спільноті Сергія Стерненка та особисто Сергію Стерненко за надані 50 русорізів. Русоріз має тривати. Слава Україні! Героям слава, друзі! Будемо стежити за новинами, але незалежно від того, що у п'ятницю вирішить американський президент, ми із вами й далі маємо максимально активно допомагати силам безпеки та оборони України.